хатинка б'є по спогадам і по ностальгії. Подивіться на ці рибки. От в кого ще були такі? Який тут краєвид? Видно і озеро, і Дніпро, який тут розливається, просто фантастично. Неймовірна краса. Тут є єдиний кобзар, який побував в космосі. Вау! А рум'яний! Їсти його що не будемо? А ти хочеш сісти, переїж! Привіт, це Макс Узел і Оля Манько, і це наша рубрика «Оселились», де ми показуємо незвичайне цікаве житло. Ми знайшли відновлену сільську хатинку, яка ззовні начебто нічим особливо не вирізняється, але всередині наповнена неймовірною естетикою і затишком. І це бабусина хатка в селі Ліплява на Черкащині. Готові подивитись? Подивимось. Ну що, заходьте. Знаєте, от тільки я зайшов у цю хатинку, одразу відчув такий сільський спокій, колорит і камерність. Хоча цій хатинці вже більше 70 років, її не просто відновили, а от саме підкреслили сільську естетику. Ось ці білі фіранечки на вікнах. В'язана люстра, килимки на підлозі. Причому от такі килимки ми, мабуть, всі пам'ятаємо у наших бабусь. От у твоєї бабусі, Оля, були такі килимки? Звичайно, і на стіні, і на підлозі. І все це в сумі дає от таке відчуття, що ти розумієш, так, я приїхав в село. Але, незважаючи на це, тут от видно, що така поєднана історія і сучасність. Тут ти бачиш таку інстаграмну естетику. До речі, попри свою компактність ззовні, всередині хата насправді дуже простора. Тут є така от кухня-студія. Вона дає, до речі, найбільший простір. По-перше, тут є все для того, щоб самому готувати їсти. Хата, мабуть, була заможних людей, бо аж дві пічки. Хто хоче, може приготувати їжу на ній. Хто не хоче так заморочуватись, є електроплита. Електрочайник, до речі, теж в такому етностилі. Цікава штука, така шторка, відкриваєш, і тут, опа, тарілки є, чашечки, о, цукерниця. Кльош. Цукерниця. Кльош. На Полтавщині це цукерниця. У нас на Львівщині кажуть кльош. Коротше, я коли зайшов, спочатку подумав, що це чисто бабусина хатина, але зараз розумію, що тут дуже багато прям з моєї хати, де я народився і прожив довгий час. Тому що у мене вдома була прямо така от цукерниця. Кльош. Може, ця цукерниця прямо з мого дому? Але як не крути, хатинка все одно б'є по спогадам і по ностальгії. Ну от подивіться на ці рибки. От в кого ще були такі, або в кого з бабусь такі були? От напишіть в коментарях. І там завжди або сіль зберігали, або якісь там прикраси, кільце, сережки. Такий чайний сервіс, я пам'ятаю, у моїх сусідів був, до речі. Так, тут у нас ложки, виделки. І дуже класно, що ці меблі, предмети, посуд – це не заради декорації, ними можна користуватись. Ось, навіть, подивіться, чарочки, стакани граньоні і кришталевий бокал, прям як кубок. Які краси! Глянь! А тут наша спальня, в якій ми і будемо ночувати. У нас є тут велетенське ліжко, ковдра, шерсть. Вау! Я просто шерсті не переношу, тому сподіваюся, що тут є ковдра не з шерсті. Але гляньте, які наволочки, ось навіть вишиті якісь узорчики є, аж три подушки.
Тут є бабусин килимок, бабусина шафа, бабусин роутер, отам от під кріслами стоїть. Дивишся на ось цей стелаж і одразу розумієш, де ти, що ти на Черкащині, на батьківщині Тараса Григоровича. На першому місці стоїть Кобзар. Колосочки, бавовна, буйноквітне. В спальні, походу, має бути дуже тепло, тому що тут прям стіна пічки виходить, і взагалі так продумано хату зробили, що тут кожна кімната має стіну від пічки, бо пічок аж дві. Але тут є ще одна спальня. Це ж моє ліжко. У мене в дитинстві було ось таке ліжко, тільки червоного кольору. Я прям пам'ятаю його. Я тут ще вентилятор собі вставляв, іноді струм підключав до нього. Експерименти дитячі. І, мабуть, головна відмінність цієї кімнати, що тут є величезна старезна дерев'яна скриня, які раніше збирали притини дівчатам, донькам, або просто свої речі складали в хаті. Подивимось, що тут. Цікаво, скарби? Скарби, дивись. Тут ковдра є, до речі. І подушки. І круто взагалі, що ця скриня зіграла, що вона не стоїть тут просто так, а вона використовується. І про ціну. Оренда такого будиночка на добу стартує від 1500 гривень у будні. На вихідні трішки дорожче – 1700. Вміщає хатка до 4 людей. Але у нас є ще одні двері, куди ми не заходили. Як думаєте, що там? Хлів? Хліз. Ти уявляєш, як там корова заховалася? Прикинь, реально відкриваєш, що там хлів і корова. Давай ще раз, коротше, зазвичай підвис. Як ви думаєте, що там? Може, гараж чи ліфт? Ні, звичайно, це вбиральня. Бо хоч це і сільська хата, але сільський колорит, якщо його на 100% зберегти, то не дуже захочеться взимку бігти кудись на вулицю. А тут, дивіться, навіть бойлер є, душова. Але що мені найбільше подобається? Я ж казав, що дві пічки тут є. Одна зі стін пічок виходить прям в вбиральню, тому тут теж тепло, коли розпалиш пічку. Тебе спалили, пацан. Так, ну що, я вам покажу нашу територію, тому що тут теж є що подивитись. У нас, до речі, є ось такий ганок, тераса, де можна, коли тепло, снідати тут за столиком або вечеряти. От, тут дрова, стратегічний запас, що дуже важливо, бо у нас опалення – це пічки. От, тому Макс після обіду буде розпалювати, щоб ми ввечері не замерзли. А ще у нас величезний двір, величезне подвір'я. А ще, Макс, дивись, що у нас є. Це пічка, а.к. мангал. Літня пічка. Так, але він, бачиш, зроблений як мангал. Тут можна і якусь, не знаю, уху варити, наприклад, чи шашлики ось тут можна. Круто. Дерева ростуть, свіже повітря, навколо природа, такий кайф. Там навіть сад посаджений, тобто можна влітку ходити їсти якісь яблучка, груші, вишні. А ще видно, що в нас є сусіди. Так, до речі, що ти живеш у справжньому селі, не десь там подалі від цивілізації, а тут в тебе є сусіди, і зранку курочки квокчуть. Тут прям відчуваєш, що ти в справжньому селі. До речі, отакі тихі, спокійні місця люблять приїжджати на тиждень-два айтівці або ті, хто працює онлайн і не прив'язаний до офісу. А якщо ви теж мрієте про віддалену роботу, то у нас для вас класна пропозиція від наших друзів команди Trip My Dream, яка ще у 2020-му створила школу цифрових навичок «Пара» і за 3 роки навчила інтернет-маркетингу близько 3000 студентів з усього світу. На їхньому курсі «Комплексний інтернет-маркетинг» ви зможете всього за 5 місяців освоїти професію інтернет-маркетолога з нуля.
Навчитесь будувати стратегії діджитал-маркетингу і просувати бізнес в інтернеті за допомогою SEO, SMM, контекстної та таргетованої реклами, YouTube, імейл-розсилок, контент-маркетингу та інших діджитал-інструментів. Всі заняття проходять онлайн і, що важливо, 80% з них – це практика. Під час навчання ви зможете створити дієву маркетингову стратегію для свого бізнесу або кейс, який не соромно покласти у своє портфоліо і показати на співбесіді, якщо після завершення курсу ви вирішите стати інтернет-маркетологом. Старт курсу вже 30 травня, тому поспішіть зареєструватися, а з нашим промокодом UZLIMANKO11 отримуєте знижку 50 євро. Посилання на деталі і реєстрацію ми залишили в описі під цим відео. Клікайте! Але історія бабусиної хатки почалась зі старенького будиночка навпроти. Там ми сьогодні будемо пекти хліб. Але для початку не можемо не познайомити вас із душею цього місця. Це Анна. Саме вона зі своїм батьком створила бабусину хатку. Саме основне, вона почалася з любові до моєї бабусі, до моєї сім'ї. Так як я працюю в Києві, в мене є ще там невеличкий якийсь бізнес, і ти постійно якийсь заклопотаний. І перед ковідом я вже відчувала, що ну все, я вже не витягую цього всього навантаження. І потім ми переїхали до моєї бабусі, і я зрозуміла, як це важливо мати це місце, куди ти можеш так повернутися і втікти взагалі від всього. А в мене в половини друзів не було такого місця, куди втекти, розумієте? Мені хотілося дуже, щоб люди мали таку змогу. Хотілося дарувати таке саме тепло, щоб ти не просто, наша основна місія не просто оренда або просто, щоб приїхати кудись, а люди йдуть до когось, тому що один раз приїжджають подивитись на місце, а наступного разу повертаються до людей. І от мені якраз цих наших гостей хочеться огорнути такою самою любов'ю, щоб вони знали, що в них є місце, куди вони можуть завжди повернутися. Якщо потрібно, ми можемо там послухати, поспілкуватися, якось створити таке велике родинне коло. От якраз цим проєктом я намагалася передати. Я дуже хочу, щоб кожен згадав свою бабусю, свого дідуся, щоб вони згадали місце, своє коріння. Да? Можливо, хтось... Хоча я сумніваюся, що хтось соромиться зараз села, але навіть якщо таке є, то ну, не потрібно цього. Навпаки, цим потрібно пишатись, тому що люди в селах надзвичайно сильні і красиві, і не потрібно цього соромитися. Анна мріє облаштувати на території ще мінімум 2 сільські хатинки і зробити етнокомплекс, де люди пізнаватимуть українську культуру та відпочиватимуть душею. Спочатку в хатинку в нашу, в стареньку, в нашу основну бабусину хатинку можна було прийти або на фотосесії, або на випікання хліба. Дуже важлива наша місія, тому що відразу ти розумієш, чому не можна хліб викидати. Да? Тому що коли ти його купуєш в супермаркеті, ти його не доїв, і він десь там, десь ти його збуваєш. А коли ти бачиш, як його 5 годин пекли, то ти хочеш чи не хочеш, ти той хліб просто доїдаєш там до останньої якоїсь дрібнюсінької шкоринки. І сьогодні ми спробуємо теж самі хлібчик спекти. Добрий день! Добрий день! Це ви нам будете показувати, як хлібчик пекти? Да. Як вас звати? Раїса Олексіївна. Раїса Олексіївна. Баба Рая. Так, а вас як звати? Мене Віктор звати. Віктор. Значить, баба Рая і дід Віктор будуть нам сьогодні показувати, як пекти хліб своїми руками. Ух ти! Ого! Нічого собі! Яка хатинка! Нахиляйся, Макс, бо ти тут точно не пройдеш! Навіть я тут не влажу! Цій хатинці 130 років. І вона якраз більше схожа на музейний експонат зі скансену. Стільки тут раритету зібрали! Теж така цікава хатинка, вона менша, видно зразу, що вона старіша, ніж та, в якій ми живемо, тому що такі от дерев'яні балки, величезна піч, лежанка, до речі, Макс, твоя улюблена, можеш вигріватися, хоча вже тепло на вулиці. От, і дивіться, який тут шикарний диван, я вперше таке бачу, з дзеркалом, боже. Але повернемось до хліба. Майстер-клас з випікання можна замовити у бабусній хаті за 1500 гривень. Загалом пекти його години 4. Щоб було швидше, баба Рая підготувала тісто заздалегідь. Баба Рая, а розкажіть нам рецепт. Що ви даєте в тісто? Як зробити смачний хліб? Уперед робиться запара, дрожді підчиняються. Кидається сахарцю трошки і борошенця. І теплою водочкою полили в мисочці. Воно поставить на тепленьке, воно
підійде, буде повна миска. Так. А тоді ж борошно сіється і кидається сіль туди, борошно. А тоді робиться сироватка, а як нема сироватки, то на воді. Бабуся пече хліб з 14 років, уявляєте? Зараз, каже, часто в магазині купує, бо і часу, і сил на домашній не завжди вистачає. А який смачніший, з магазину чи той, що ви печете? Ну, цей смачніший. Зроблений своїми руками, випечений в печі. У цьому ж найбільша магія. А що це у вас такі за форми для хліба? Це ж форми спеціальні такі. На хлібзаводах раніше були, і ото з хлібзаводів взяли. А, тобто цій формі вже багато років? Так, да, вже цим формам, скільки як мені. Ми закинули тісто у форму і залишили на півгодини, щоб воно виросло. Потім змастили жовтком, вигребли жар із печі та відправили хлібчик туди. Скільки має так пектись тепер? Минут 40. Так, а зараз їду за обідом. Тут в селі живе жінка Галина, і в неї можна замовити їжу. От і вона варить справжній сільський борщ. Ну, в принципі, який може бути інший борщ у селі? Так, я за борщем. Все. Так. Опа. Ви ще й фотографіруєте? Так. Поки... Так ого, так там ціла кастрюля борщу. Ну, тут три ж порції замовляли. Правильно? Ну, хай буде три, нас лише двоє, але на... Там я мене поняла, ну, коротше. Добре. Я вам приготувала. Супер. Приємного вам. Дякую. Вау, але рум'яни. Гаряче. О, гаряче, ну ясно, тільки з печі. Ух ти! Це ще не все, бо ми ще його не їли. Та це ще не все, так? Це що, водичка? Так, так. А для чого? Повижаєш, бачиш, що який? Дуже сухий. На кризі. Отак. Тепер ще на кризі. Отак. То їсти його ще не будемо? А ти будеш їсти зразу? А не можна? А чого не можна? Як можна такий сухий, то вирішує, як постоїть, тоді зробиться м'якася вся шкоринка. А, то він ще має постояти. А ти хочеш їсти, переїж. Хто там? Борщ приїхав. Клас. Що, хліб уже готовий? Готовий, все. Я тебе чекала, щоб відкрити. Супер. От там він. По рецепту баби Раї будемо ламати хліб, а не різати. Ніби до бабусі в село поїхала. Ну, воно так і є, я тобі скажу. З магазинним хлібом це взагалі не порівняти. Смак сільського хліба – це просто щось особливе із дитинства. А з борщиком? Порція борщу, до речі, коштувала 80 гривень. Причому борщ без м'яса, наскільки я розумію, але він все одно не варистий, тому що багато капусточки, картоплі, овочів. Тобто він такий густенький. Друзі, хочу сказати, що неймовірно пишаюсь вами, бо разом ми зробили щось фантастичне. Зараз розкажу. Сьогодні є причина випити святкову каву, бо ми з вами зібрали вже 100 мільйонів гривень на зброю для ТРО. Все це завдяки кожному з вас, кожному заправленому літру пульса на око та кожній закинутій гривні на спецрахунок «Повернись живим».
100 мільйонів – величезна цифра. Але це лише чверть потрібної суми. Нагадую, що «Окко» і «Повернись живим» загалом закуплять 600 одиниць кулеметів, гранатометів і мінометів. Ця зброя буде розподілена між усіма бригадами ТРО в залежності від їхніх потреб. Вона допоможе військовим ефективніше захищатись і йти у наступ. І ми з вами можемо прискорити цей процес. Потрібно назаправляти ще на 300 мільйонів гривень. Хто зі мною? Перше, шкодую, що в мене такий невеликий бак. Але разом ми сила. Тож давайте наповнимо усі свої баки пульсом і озброїмо ТРО до зубів. Після обіду ми вирішили прогулятися селом. Ліпляве невеличке, тому можна з легкістю пройти пішки. Я помітила, що в Ліпляве дуже люблять синій колір. Отам на початку були хатинки такі старенькі з синіми дверима і вікнами, а тут вже загорожа, дахи сині. І навіть отам куполи церкви теж синього кольору. Я тобі більше скажу, в тебе навіть одяг синій. Я вписалася тут в тренді. Що? Навіть трактор синього кольору. У селі є красивий ліс і ставок з облаштованою набережною. Але найцінніше, що є у Ліплявому, і чого так не вистачає людям із великого міста, це спокій, тиша та близькість природи. Але що тут по інфраструктурі? Добрий день, а що магазин вже закритий? Так. А там далі є магазин? Так. О, клас! Йдемо в центральний. Так, це є, не можемо достати. М'ячик? А ну, давайте я вам допоможу. Рятуй дітей. Глибоко. О, ти нас тримай. Спасибо. Та не мазиш. І інструмент свій забули. Супергерой. Макс, це не просто магазин, це продукти, бар і господарка. Взагалі ми пройшли два невеличкі магазинчики, такі як фургончики, от, а тут нам сказали, що великий центральний. Бар не працює? Ввечері. А, ввечері працює? Ого, нічого собі. Ух ти. Добрий день. Добрий день. Ого, у вас такий асортимент, ми не очікували. Думали, магазинчик невеличкий, і риба, і м'ясо. Все. Візьмемо морозиво. Так, і ти ж якраз хотів морозиво. Так морозиво, звісно, не важили. Ну, по-другому в нас поки не є. Давайте ботани. 63 гривні. Давайте карточку, я бачу, у вас є термінал навіть за... Але на вечерю ми закуповувались у Каневі. Їхати всього 20 хвилин. І завтра у нас тут, до речі, по плану кілька локацій. А сьогодні випробуємо ось цю вогняну машину. Маестро, що ви тут задумали? У нас є пічка, у нас є овочі. Об'єднаємо і зробимо вечерю. З тобою відкрили сезон смаження на мангалі. Взагалі так красиво, свічки, тут пічку Макс розтопив, вона гріє, тріскотить. Смачно пахне, кайф. Так люблю такі вечері наші. Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, бабусина хата. Спалось тут добре, комфортно, тепло. Пічка гріла аж до ранку. От я спробував стіну, вона до сих пір тепла.
Ми, до речі, витягнули ковдру і подушки зі скрині, от з ними спати набагато комфортніше. І ще, ми хоч і живемо в селі, але, як на диво, не чутно було, принаймні мені, ні собак, ні курок. Єдине, треба розуміти, що тут дорога прям дуже близько, і коли проїжджає машина, то це чутно. А коли проїжджає фура, якась велика вантажівка, то аж скло тремтить. Чули? Оце воно. Не скажу, що це прям мені заважає, але просто, щоб ви знали. А зараз ми їдемо подивитися околиці, що тут взагалі поблизу села Ліпляного. Тому що перше, що я бачу, тут неймовірно красивезна природа. От дивовижний такий чарівний ліс. Тут поруч море, тільки не те, яке ви подумали, а Канівське море, тобто Канівське водосховище. І є місця, відомі на всю Україну. От туди ми спершу їдемо. Канів – це не просто мальовничий райцентр на Дніпрі і Кручах. Містечко майже 1000 років, які насичені історією. Через Канів колись проходив шлях із варягу греки, тут була неофіційна козацька столиця, а ще саме тут – один з головних духовних центрів України. А зараз ми піднімаємось на одне надзвичайне місце, про яке, я впевнений на 100%, ви чули, ви точно читали про нього в школі. І я зараз кажу про місце поховання Шевченка, яке він так чітко описав у своєму заповіті. Це Тарасова гора у Каневі, прямо на Дніпровських Кручах. Якщо ми піднімемось, звідти буде видно і чутно, як реве ревучий. Клас. Погнали. Квіточки до Тараса положити на могилку, вийдете на святиню, така традиція, можете згадати бажання. Як біля стіни плачу. Як в Ізраїлі? Так. Ось вам вдалий приклад бабусиного маркетингу. Цікаво. А ви піднімались, загадували бажання? Так, так. Збулось? Так. Серйозно? Беріть такий красивий букетик, положите Тараса на могилку, дивіться. А скільки коштує букет? 50 гривень, все одно. Ну як тут не взяти? Така мила бабуся. Тому піднімаємось із тюльпанчиками і конваліями. І вже на сходах починається підготовка до зустрічі з поетом. Виявляється, тут такий інтерактив зробили на сходах нагору. Фрагменти з поезії Кобзаря вибили на поручнях, причому навіть шрифтом Брайля, щоб всі могли читати. Це якраз прекрасний спосіб, до речі, перевірити, наскільки добре ви пам'ятаєте урок літератури в школі української. Там читають. Читаю. Із хмари де-де виглядав. Крізь зелень і спів пташок, а також через цілих 392 сходинки, виходимо на гору. Ух, які тут краєвиди. Слухайте, просто неймовірна краса. Видно заплави Дніпра, острівці, кручі, ну все, про що писав Шевченко. Хоча відверто не був фанатом його творів, але от зараз, можливо, в цей такий буремний час, ти розумієш сенс його слів, бо він тоді спонукав людей боротися за свободу, за що його, в принципі, тодішня влада і карала. І насправді Шевченко не те, щоб мріяв бути похованим тут. Він мріяв жити тут, на цій горі. В нього навіть було кілька планів. Він сам особисто намалював план будиночку на цій горі. Він мріяв, що буде жити в цьому спокої, серед степів, ланів, ну, як він писав в своєму заповіті, щоб Дніпро було видно, пташок слухати серед цієї зелені. Але, на жаль, не судилося, він просто не встиг. І він помер в Петербурзі, і вже потім його друзі перевезли сюди і перепоховали вже тут, в Каневі, на горі. Ось.
До речі, гору цю назвали в честь Шевченка лише після його поховання тут. А до цього вона називалась Чернеча гора. І ось чому. Багато століть тому тут поруч був козацький монастир, і ченці з нього виходили на гору, ходили в своєму чорному одязі, люди бачили і казали: «О, Чернеча гора!» От так от. І де ж похований Шевченко? А ось тут. Це у свій час був найвищий в Україні пам'ятник Кобзарю. Зараз найвищий у Ковелі – 7 метрів. Жіночка сказала, що бажання обов'язково збудеться, якщо я покладу під пам'ятником Шевченко. Тим більше воно стосується якраз його творів. Оба. Те, про що він писав. Це знак. Це знак. Збудеться. А поки бажання полетіло здійснюватись, глянемо, що тут ще подивитись. Бо це не просто гора, це цілий національний заповідник. Тут є кілька музеїв. Зокрема, ось цей – музей Тараса Шевченка, який спроектував батько українського архітектурного модерну Василь Кричевський. Вхід коштує 40 гривень для дорослого і 20 для школи і студентів. До речі, якщо ви не знали, то Шевченко – це культурний діяч, якому встановили найбільшу у світі кількість пам'ятників. Аж 1384, якщо я не помиляюсь. І ось тут в музеї є, до речі, картина Шевченка, яка зроблена із величезної кількості фотографій з його пам'ятними знаками. От треба підійти ближче, щоб зрозуміти, як воно виглядає. Дивись, отакий от фокус. Щоб ви були в курсі, на першому поверсі музею влаштовують тимчасові експозиції картин. І щоб глянути їх, треба доплатити. Дорослим – 20-ку, дітям і студентам – 10-ку. Але насправді це копійки за можливість побачити роботи легенд. Ми, наприклад, потрапили на виставку Івана Марчука, українського художника, роботи якого я люблю найбільше. Боже, яка геніальна техніка. Мені здається, тут навіть не треба підписувати, що це Марчук. Одразу і так зрозуміло. Все це ілюстрації до творів Шевченка, а от експозиція самого Кобзаря зараз у підвалі. Тут деякі речі його побуту, копії його знаменитих робіт, Катерина, той самий автопортрет, який був у наших підручниках з Укрліту. І тут, до речі, є єдиний Кобзар, який побував в космосі. У 97-му році перший український космонавт Леонід Каденюк взяв цю книжку з собою туди. А якщо пройти трохи вглиб гори, то можна знайти перший народний музей Тарасова світлиця. Це реконструкція хатинки, в якій жив доглядач могили Шевченка. За вхід сюди ми доплатили по 20-ці. Тільки каса у попередньому музеї. Як же ж тут пахне в світлиці, такі аромати чебрецю і м'яти. Просто неможливо. Слухай, тут прям вишні біля хатки квітнуть. От тобі і садок вишневий коло хати. Єдине, хрущів я не чую і не бачу. Але зато бджоли літають. А бджоли літають. Взагалі, на горі надзвичайно мальовнича природа і дивовижні краєвиди з оглядової. Тому навіть це вже є достатньою причиною сюди піднятись. Знаєте, ми от пройшли з Тарасовими місцями і побачили тут дуже багато людей. І це насправді дуже радує мене, що ми зараз так активно цікавимось історією нашої країни. Переосмислюємо ключових людей, які, по суті, створювали нашу культуру. Тому що Тарас Шевченко, він не був, як нам малювали раніше, просто якимось, знаєте, вусатим дідуганом у високій шапці, завжди похмурим. Він був сміливцем. Він був революціонером, новатором. Він в своїх віршах, в своїх рядках описував свою ж любов до України і цим заражав інших. І він боровся за свободу України, часом навіть ціною власної. І знаєте, якщо хтось задається питанням, чи варто подорожувати зараз по Україні, то я от скажу, варто, 100% це потрібно, тому що завдяки цьому ми дізнаємось історію нашого краю, починаємо його більше цінувати і любити. І це основна функція подорожів по Україні. Але це ще не всі дивовижні місця поруч. Якщо спуститись згори, то можна наткнутись на Шевченкову алею. Це парк чудернацьких скульптур, вирізблених за творами Кобзаря.
Ти скло збираєш? Яка ти молодець. Хтось розбив пляшку тут. Маленька дівчинка збирає. Беріть з неї приклад. Я візьму. Ми спустились згори і вирішили десь перекусити. І не просто перекусити, а щоб спробувати місцеву локальну кухню. І нам порадили кафе-бар, який називається Тарасова гора. Ось він. Але цікаво, що він знаходиться взагалі не на горі, а більше на березі, тому що ось Дніпро. Рейтинг у цього закладу в Гуглі, ну, такий собі, комусь подобається, комусь ні. Але важливо, що тут готують і нам радили судак по-канівськи. Це суто місцева страва, судака виловлюють прямо тут в Дніпрі. І рецепт придумали теж тут, і ми тут, тому як вже не зайти. Інтер'єрчик тут 90-х, але ж ми не дивитись прийшли, а поїсти. Дякую. Мені здається, чи мені більшу порцію принесли? А так завжди. Тобі я серйозно? Більше і красивіше. Так от, принесли нам нашого судака. Гляньте, як порція виглядає. До речі, пахне смачно. Пахне смачно, сподіваюся, що воно таке саме буде і на смак. Макс, значить, за що? Тобою стоїть чоловік, який точно хоче вкрасти твій судак. А там я бачив чуваків, які цього судака ловлять. Блін, прям змагання якісь тут чи щось таке, я не знаю. Так от, значить, що тут на тарілці? Тут є картопля в сметанковому соусі, зверху філе судака, вкрите, я так бачу, сиром і зелені. Ну, якби отака от місцева страва. Судак по-канівськи. Ну, пахне дуже смачно. Ну що, будемо пробувати? Гаряча. Я думала, що таке погане, що таке добре. Не ясно. Ага. Коротше, ми так випадково придумали нову страву. Судак по-канівськи з морозивом. По-літньому. По-літньому. Страва на тверду четвірочку з п'яти. От, ну це хороша, це насправді хороша. Класно, що тут свіжа риба, ну це відчувається, принаймні мені така потрапила. От, картопелька смажена, ось цей соус, якби нічого зайвого. Я думаю, що ось цієї порції я наїмся. Оділитись. До речі, за судак ми заплатили 150 гривень, а от така порція морозива коштувала 80. До речі, дуже смачне. А ще у нас залишилась одна локація, яку ми не показали у минулій серії з Черкащини, бо вона просто туди не влізла. Отже, це містечко Тельне. Воно десь у 2,5 годинах від Канева, але класно доповнить ваш маршрут Черкащиною. До речі, якщо не бачили минулу серію, обов'язково гляньте. Дуже насичене відео вийшло. Ми планували у Тельне заскочити на півгодинки і їхати далі, але спойлер – зависли тут на півтори. По-перше, побачили симпатичну римо-католицьку церкву 1702 року. А потім пішли до палацу Шувалова, від якого у нас щелепа відвисла. Палац зараз реставрують, тому він обнесений загорожею. Ми були дуже здивовані, коли нам просто відкрили ворота і сказали, що можемо прогулятись територією і навіть зайти всередину. Острова. О. Є відкритий шар рідної краски, рідний колір. Він гладкий. 120 років. 120 років. Постояли і держаться. І треба було просто очистити. Саша – один із реставраторів цього місця. Поводив нас палацом і сказав, що взагалі-то тут проводять екскурсії – за донати. Тільки важливо заздалегідь записуватись, а не як ми. Туалет графа. Ватер-клозет.
Плитка, шувалівська краска і бачимо каналізацію. Керамічна. Ага. Я не буду вас завантажувати історією цього палацу, тому що частково вона пов'язана з російським графом Шуваловим. А хочеться, щоб у цьому місці писалась уже нова історія. Якщо коротко, то палац збудували у 1902-1907 роках як мисливський особняк у французькому стилі. І мені він нагадує палац Шенбурнів на Закарпатті. А вам? О, металок дивись. О, це і відкривається. Операція «Порятунок метелика». Все. Успішно. Зараз тут планують зробити палац-музей і навіть кілька готельних номерів. Але роботи тут багатенько. Я сподіваюся, що у хлопців вийде дати цьому місцю нове життя і написати йому нову історію. А ми телепортуємось назад під Канів. На фінал ми залишили неймовірно красиве та сильне місце на Канівських горах. Взагалі на Канівських горах досить багато точок оглядових на Дніпро, тому що він тут неймовірно гарно розливається. Але ми приїхали в особливе місце, це озеро Бучак, тому що воно посеред лісу, на схилі, ще й на березі Дніпра. Десь воно ось тут має бути. По карті ми сюди не доїхали, трошки довелося йти пішки, але бачу, тут уже є столик, багаття, значить, ми на правильному шляху. Бачите, в чому особливість? Тут озеро, а там одразу видно Дніпро. Круто? Я такого ніколи не бачила. Насправді, в цього озера досить сумна історія. Коли будували Канівську ГЕС, в проєкті було ще збудувати ГАЕС. Це акумулятивна, дякую, станція. Так от, тут затопили ціле, досить велике село Бучак. Але ГАЕС таки не добудувала, величезний котлован, який вирили і вимостили бетонними плитами, залився природними джерелами підводними. От і тепер тут ось таке от красиве озеро. До речі, озеро досить глибоке, аж 30 метрів, причому під цією водою залишились і село, і хатки, і артефакти до християнської доби, тому що тут, на цих територіях... О, Боже! Хто це був? Мамочки, чого всі жуки на мене летять? Фух, так от, тому що тут на цій території проживали трипільці, от, і багато артефактів залишилось під водою. До речі, ми проїжджали село, і кілька хаток від села Бичак таки залишилось, і навіть тут живуть люди. Хоча я читала, що більшість цих хаток використовується як дачі, чи там рибаки, рибалки приїжджають сюди половити рибку, от, і зупиняються в цих будиночках. Така от історія. А тепер іди купатись. Там 30 метрів, я не готова. Я не могла заспокоїтися, що ми не знайшли тої самої панорами на озеро, яку я гуглила. Тому вирішили видертись на найближчий пагорб, подивитись, який краєвид звідти. Де ти? Падаю. Так, ще трошки. О, дивись. Красиво. Вже... Видно озеро, головне не випасти вниз. Буквально на цю глину треба, на цю глину забратися. І все. Прекрасний план. Люблю тебе. Ти що? Капець ти мене налякав. Оля, до тебе біжить каштан. Привіт. Ти звідки взявся, малий? Каштанчик, звідки ти взявся, дорогенький? Ти хто такий? Пацан, біжить на мене, скулить, я не можу зрозуміти. Думаю, чи не вовк якийсь? Він нам показує найкраще вийде тут. Так, вже трішки. Який тут краєвид!
тут видно і озеро, і Дніпро, який тут розливається, просто фантастично. Просто безкрайні якісь простори. Дуже круто. Дуже. Це якраз той ракурс, який ми шукали. Рекомендую приходити на озеро вдень у сонячну погоду. Тоді вода дуже приємного лазурного кольору. Знаєте, я щоразу в кожній поїздці дивуюся, наскільки багато в Україні неймовірних фантастичних місць з якоюсь шаленою енергетикою. Ось, наприклад, тут стоїмо ми на березі цього озера і просто заряджаєшся енергією. Це ніби павербенк величезний, природній. Друзі, подорожуйте Україною, бо в подорожах ви дізнаєтесь нашою історією і наповнюєтесь любов'ю до нашої країни. Мій хороший. Поставте лайк канівському каштану. Він красунчик, правда? Ти гарний. Я зараз відчуваю особливу потребу в таких місцях, де ти, по-перше, можеш бути ближче до природи, а по-друге, відчувати оцей зв'язок з предками, бо це те, що завжди наповнює і відновлює. І це дуже важливо зараз. А мене ця хатинка повернула в безтурботне дитинство і так багато речей, які дарують такі теплі, потрібні спогади. Теж ліжко, газова лампа, ложка, на якій я цукор смажив. До речі, напишіть в коментарях, які речі зі свого дитинства ви тут побачили. І не забудьте підписатись. А ми любимо вас. Па-па! Па-па!